Дуже радий, що у нас в районі так піднявся спорт. І 16 команд з'явилися грати за Розентала кубок. Я дуже радий. І сьогодні приємно було навечно вручити кубок піонеру. Ну і новий кубок вручити вже компанії команду. Спасибо їм. Перший раз нас пригласили на цей кубок. Перший раз ми мали можливість пограти на цей кубок Розенталя, так як грали все самі міські команди, виноградівські, самого міста. Як сільська команда була перший раз представлена на цей кубок. Як такова гра, то мені ще дуже сподобала Копаня. Їхнє бажання виграти. Піонер старався, але натхнення у Копані було більше,